Інтернет-шахраї під крилом росіянина. Оперативники з кіберполіції викрили 4 осіб, які створили інтернет-майданчики, де буцімто торгували автозапчастинами. Обов'язковою умовою була 100% переплата на банківський рахунок злочинців. Та після отримання коштів псевдопродавці товар не відправляли, а зникали із мережі. Протягом 2016-2017 років зловмисники ошукали громадян із різних регіонів України на майже півмільйона гривень. Організатор групи – 49-річний громадянин Російської Федерації, який тимчасово проживав у Львові. Решта порушників – мешканці Івано-Франківської та Львівської областей.